наші сидизянці і слонами чи наші ім'я Твоєї ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Зараз же побачив, я в небеса, що розкривалися і Духа, який, мов, голуб сходив на нього, і голос був небес. Син мій улюблений, якому моє благовоління. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Валька, Опять, замесь туда.